Пан Олександр – очільник сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу з міста Київ, створений при Асоціації фермерів для підтримки малих та середніх господарств, планує релокуватися у Закарпаття. Прийшов на зустріч, аби почути, чим влада зможе допомогти і до кого звертатися з нагальними питаннями. Почали вести роботу, взяли в місті ЧОП, взяли склад, зараз наводимо там порядок, приводимо, і плануємо зробити логістичний центр для перевалки сільхозпродукції, виробленої фермами до європейського ринку. Я хочу познайомитись і послухати, як проінформований, що влада Закарпаття допомагає тим підприємствам, які сюди приїхали, для того, щоб налагодити бізнес. В першу чергу це кошти, які будуть поступати в бюджет. А друге – це допомога фермерам, тому що зараз на теперішнє время, така дуже важлива проблема по реалізації зерна на європейські ринки. А це пан Олексій – співвласник вже релокованої групи компаній з Херсонської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Хоча більшість активів та проєктів залишилися на окупованих територій, мова про сільське господарство, зелену енергетику, рекреаційну, готельну діяльність, будівництво, навіть індустріальний парк на 84 тисячі квадратних метрів з понад 1000 робочих місць. Лише частину бізнесу вдалося успішно перенести на Закарпаття. Планували тут до, принципі, війни сюди не лише помандрувати, а також пошукати, які можуть бути можливості у сфері логістичної нерухомості, а також рекреаційно-готельної. Спочатку про оренду, потім на певних умовах про викуп. І таким чином ми вже там заселилися, живемо там, самі також живемо там. І проєктуємо там повну реконструкцію, реновацію цієї локації, щоб збудувати там таке новітнє, сучасне простір для формату «Живи, працюй, відпочивай». Хочемо познайомити з нашими пропозиціями учасників цієї конференції для того, щоб більш обізнана була категорія і підприємців, і вимушених переселенців, і влада, і в принципі всі інші, тому що як то гірко не було, але така вимушена міграція, то реальна ефективна можливість для громад Закарпаття розвинути свій регіон, наповнити його думками, ідеями бізнесу, реновацій, технологічних рішень, технологій. Підприємці, як і місцеві, так і релоковані, представники влади різних рівнів, громад, дотичні до бізнесу структури, зібралися на одній площадці, аби обговорити ефективність співпраці на теренах Закарпаття воєнного часу. Налагодити ще більш ефективну комунікацію, хоча ми так думаємо, що більшість питань вже десь обговорювалися так чи інакше в обласній військовій адміністрації, але окрім того, всі питання, які будуть цікавити бізнес, можуть бути сьогодні озвучені і більше того, я думаю, ефективно знайдено відповідь на них. Безпосереднє вирішення тих проблем, які турбують бізнес, для того, аби вони, власне, могли забезпечувати економічний фронт нашої країни і підтримувати Збройні Сили України і економіку країни в цілому, тому що ми, як один з найбезпечніших регіонів, верніше, найбезпечніший в країні, мусимо тримати економічний тил. Ми спілкувалися з суб'єктами господарювання, надавали їм пропозиції по наших площадках, які в нас були, бо наш банк сформувався площадок, що стосується бізнес, наш власний бізнес надавав ті потужності свої, які вільні площадки, які вони не були задіяні у своїх виробничих потужностях, і тому ми отак контактували з кожним суб'єктом господарювання, надавали їм можливості спілкуватися з територіальними громадами і з нашим бізнесом. Дуже багато, нас сьогодні майже 400 суб'єктів, більше ніж 400 суб'єктів релокувалися до нашої області. Звичайно, що тут є такі підприємства, як айтішники, 18% – це переробна промисловість, яка практично дає робочі місця, дає робочу силу і задіює в тому числі і внутрішньопереміщених осіб. Налагодження експортно-орієнтованих ланцюгів, логістика та бронювання бізнесу – найбільш затребувані запити від бізнесу на сьогодні. Коли я питаю у пересічних громадян Закарпаття, як ситуація, як вам в Закарпатті, або тих, хто до нас приїхав, наприклад, внутрішньопереміщені особи, вони кажуть, це добре, немає роботи. Питаємо бізнесу.
Як, чим вам допомогти? Вони кажуть, дякуємо, все добре, але нема робочої сили. Сьогодні влада повинна зайняти таке місце комунікатора між робочою силою, між працівниками, нашими мешканцями і бізнесом, приватним бізнесом, щоб була відповідний обмін інформації з відповідними державними органами щодо робочих місць, умов, оплати праці і так далі. Питання номер один, каже Віктор Микита, робота воєнкоматів. Спілкувався і з керівництвом Збройних сил України і просив внести певні корективи щодо планування набору і мобілізації саме мешканців Закарпаття, так як тут та велика кількість населення, саме чоловіків, які вже мобілізовані і призвані на Збройні сили на сьогоднішній день, а та кількість, яка залишилася, вони всі задіяні у робочому процесі. Сьогодні велика частина економіки України сконцентрована на території Закарпаття. Тут потрібні працівники, в тому числі, щоб вони приносили користь для економіки, а це користь також для Збройних сил України. Люди, отримавши повістку, либо керівник підприємства, коли отримав розпорядження на виклик в територіальний центр комплектування, люди починають переживати і боятися йти в територіальний центр комплектування. Отримання цієї повістки або розпоряджень – це не є зразу про те, що він підлягає призову. Для того, щоб ми їх далі не викликали, нам потрібно, щоб вони прийшли, і ми з'ясували їхній статус відносно закону України. Допустимо, ми того фахівця заберемо, може стати ціле виробництво, да, там, головного інженерного, образно говоря, там ще там. Ми стараємося таких людей по максимуму не залучати до заходів мобілізації. І таким самим зберігаємо виробництво на нашій області. Наразі понад 7 тисяч працівників, що перебувають на Закарпатті, мають бронь і працюють на благо економіки країни.